Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Мене звати Сніжана. Сьогодні в нас секонд-хенд влог нарешті. Давненько я не знімала подібного відео. Дуже я люблю на цю тему знімати відео, тому що я займаюся перепродажем дитячого і жіночого одягу. І так само, як є попит на дитячий, так само є попит на жіночий. І попала я в останній день просто на халяву, взяла просто нереально круті, якісні речі. Навіть не віриться, що це з секонду, але це дійсно так. Так що сьогодні роблю огляд, і в кінці відео буде дитячий відеоогляд, дитячі речі. Також дочекайтеся, звичайно, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики догори. Я надзвичайно радію, коли в мене збільшується аудиторія. Коли вас стає все більше. Дуже класні речі знайшла, сумки, стільки сумок. Останній день знайшла і шкіряні, одяг класний. Коротше, дуже багато людей. Ще шукаю. Знайшла взуття від Страдіваріус. Буду міряти. Дуже багато речей взяла на примірку, тому буду показувати. Я не все, звичайно, буду брати. Просто хочу приміряти, можливо більше візьму, ніж думаю. Знаєте, до сих пір я думала, що тут немає перекупщиків, але сьогодні побачила, наскільки я помилялася. Є перекупщики, вони влетіли сьогодні перші і дуже класні речі захопили. Ну, мені теж дещо перепало класне. Дивіться, спортивне таке взяла. Маючка жовта, не знаю, чи я її буду брати. І лосіни нові. Це з люксу вони йдуть. Спортивні. Їх я буду брати. Тут ще такий значок є. Коротше, їх я візьму. Вони йдуть такі з високою посадкою. Далі це взяла ось таку джинсову безрукавку. Ніколи в мене не було такої, тому я також візьму. Тут знизу таке червоне. Це беру. Такий костюмчик ліг на мене просто ідеально. В нього дуже груба в'язка. Ось такий загалом. Якщо він недорого вийде, то я би його взяла. Так недорого, бо сьогодні останній день, то недорого. Хоч і подумаю, дивіться, який класний. На мені дуже гарно. Я дівчинка, і я люблю плаття. І завжди йду в першу чергу на плаття. Дивіться, яке ніжне знайшла. Таке розове. Ззаді спинка. Чуть оголена. В гарному стані. В принципі, можна взяти на продаж, не знаю. Знайшла просто нереальний піджак від Vero Moda. Він такий якісний, ну просто, подивіться, який він. Це просто. Мені так подобається. На один гудзичок. Дуже стильний, капець, я його беру однозначно. І це на вагу, це не з люксу. Дуже гарний. Кишеньки. Знайшла шикарну джинсовку, подивіться, яка вона блатна. Розмір S-ка, тільки вона в поганому стані. Ззаді так класно. Коротше, така модна. Штани великі, знайшла якісь штани. Ще супер, але в поганому стані.
В принципі, в нормальному стані. Не знаю, чи я би таку продала, але я би в такій ходила. Яка крута, капець. А так без спишки краще. Тут є кишеньки. Коротше, прикольно взагалі. Тут є такі подушки, воно є. Не знаю, воно її не буду брати. Знайшла такий офігенний піджак. Він такий довгий йде. Блін, ті штани мене взагалі портять. Зараз хочу спишку. Ось. Тут гузички, три гузички. Тут і тут. Ще мені так подобається. Зараз піджаки так в моді. Дивіться, ззаді він такий довгий. Мені дуже подобається, я його беру. Супер просто. Таке плаття з люксу взяла, нове збіркою. Дивіться, як ззаді воно йде. Коротше, дуже дорого дивиться, матеріал дуже якісний. Коротше, не знаю, скільки називаєш, побачу. І якщо що, то його за гарну ціну продам. Хочеш, треба брати? It's not a game, it's a Знайшла такі джинси, тут такі гудочки модні. Бачите, яка я жирна, тут і складки мої. Це, коротше, еска. Я візьму її на перепродаж. На еску буде добре, на мене капець. Мені треба срочно ходати. Але вони в нормальному стані. І тут мені дуже подобаються ці штуки. Хоч і беруться. Таке платтячко з люксу. Дуже гарне. Дивіться, як вона переливається, тут срібна нитка, нитка срібна, це, напевно, еска, дуже гарне, дуже новеньке. Треба кудати. Знайшла таке плаття на люксі. Дуже якісна матерія, виглядає дуже дороге, але і дуже важке, так що багато заважить. Напевно, не буду брати. Дивіться, яке гарне. Таке якісне, капець. Тут мені рукави подобаються, і також ці рукави, я зараз покажу, розшпилюються і робляться такі летучкі рукави. Так рукави розшпиляються до самого кінця. Робиться ось так. Дуже мені подобається, але воно дуже важке. До хіра заважить, не буду брати. Ось такі ходять блогери. Я би взяла на продаж, але чи продам, не знаю. Це містер Мініт. Містер Мініт. А, коротше, заставлю. Знайшла таку сумку з Мікі Маусом, ця прозора, в ідеальному стані. Знайшла сумку Луї Вітон, похоже, що це оригінал, в гарному стані, в дуже гарному. Тут також Луї Вітон, Франція,
І також такий брелочок є. Луї Вітон. Така гарна сумочка. Взагалі, на секунді сумка як новенькі. Дивіться. Абсолютно нова. Знайшла таку велику чоловічу дорожню сумку. Дуже класна, є, звичайно, деякі нюанси. Я з нею довго носилася, так її я і не взяла. Вона заважила 32 гривні. Я її поставила, одразу хтось взяв. На перший вигляд в чудовому просто стані. Як добре придивитися, тоді видно вже ці нюанси. Таке плаття від Кока із 100% поліестер. Я його навіть не міряла, просто дивлюся, вроді би таке нічого. Кинула, вдома приміряла, воно якраз на мене. І воно просто в ідеальному стані, немає жодних недоліків. На рукавах замочки, з боку потаємний також замочок. Дуже гарне. Маленька чорна сумочка – це як маленьке чорне плаття, повинно бути у кожної дівчини. Воно йде з дзеркалом, і це від Vera Pelle, Made in Italia. Дуже мені сподобалося, і заважила вона дуже мало, тому я її взяла. Ця сумочка мені сподобалась всередині, вона має просто безліч потаємних сховищ, кишеньок. Як тут, так і з боку. І це вона мені сподобалася. Також взяла її, напевно, для себе. Не знаю, чи таку хтось купить. Взуття прям дуже хочу показати, тому що пощастило взяти дуже класні, абсолютно нові капчики. Дивіться, ось ці є новесенькі, не ходжені. Це є Next, 38 розмір, ідуть в розмір на вузеньку ніжку, заважили 40 гривень. Наступні також Next, новесенькі, з дірочками. Ось такі, тільки маленький розмір, 35,5 розмір, також заважили 40 гривень. І такі New Look, також абсолютно нові, не ходжені, 37 розмір, ідуть в розмір. Тут такі гарні камінчики. Ось ці я взяла з люксу, заважила пара мені 160 гривень. Продаю я їх за 295, але думаю, що продам. Вони в ідеальному стані, тільки ось тут й п'яточка чуть стесана, але вона абсолютно непомітна. І, коротше, також класні, мені одразу сподобалися, тому я їх взяла на перепродаж. Ну, а ці черевички – це просто щось. Подивіться, це я взяла їх з люксу, заважили вони 160, напевно, гривень останній день. І вони були взуті, напевно, тільки один раз, або це є сток. Тому що стан просто ідеальний. Ось щось не фокусує. Стан ідеальний. Це є Stradivarius. І вони надзвичайно просто зручні. Моя сестра взувала на 38, то казала, що на 38 також дуже зручно. І взагалі ніби у шльопках. Дуже зручний каблучок. І цей носок просто щось. Не знаю, просто надзвичайно. Якби це був мій розмір, я би собі звичайно лишила. Але це я не мій, тому це на продажу. Тут такі полоски, дивіться, гарні, спортивні, типу. Короче, просто неймовірні. Таку легеньку чорну маєчку з мережем я взяла собі з люксу. Заважила вона 18 гривень. На літо це просто чудовий варіант. А таку велюрову з мережем я взяла на продаж.
Це є з люксу, і це є HM, і заважила вона 40 гривень. Боже, просто неймовірно, ну подивіться. Таке миле платячко взяла на дівчинку на продаж, приблизно 2-3 рочки буде. Воно новесеньке, заважило 50 гривень з люксу. Класне, правда? Дуже пізно я зрухалася з цим відео, як бачите, вже зовсім темніє. На щастя, я встигла відзняти матеріал, який планувала. Я не пригадала все, що я в цей день купляла, і тому я не все показала. Але те, що саме більше мені сподобалося, я вам показала дитячого, я показала тільки плаття, тому що я не пригадаю, що я купила в цей день, у цей завіс, і вже покажу у наступному відео. Обов'язково напишіть у коментарях, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, що б ви купили, що б ви не купляли. Мені буде приємно з вами вести такий собі діалог у коментарях. І усім до нових зустрічей. Звичайно, залишайте свої лайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що хочеться знати, що працюю не даремно. Ой, малічко, чичері, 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 розчешими кучері, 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 розчешими кучері, кучері, кучері. Я бим тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когуття, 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 заріж мені когуття, когуття, когуття.